Світлана – мати 9-річної дівчинки, аналізи якої 26 червня показали наявність коронавірусної інфекції. Жінка хотіла госпіталізуватися до лікарні разом з донькою, адже дівчинка рідко залишалася без мами. Проте, за правилами лікарні, здорова людина не має знаходитися поряд з хворим, аби не наражати себе на небезпеку. Так, я відмовилася від госпіталізації. Так, моя вина. Але скандалу ніякого не було. Дуже коректно нас прийняли. Була дівчинка молоденька, лікарка. Прийняла нас, дуже коректно пояснила все. Потім ми приїхали додому, швидка завезла нас назад. Нам викликали дитячого лікаря. Приїхав лікар, подивився нас, сказав, що дихання отруднене, потрібно лягти в лікарню. Я приїхала, звичайно, сюди, попросила лягти разом з дитиною, тому що дитина ніколи ніде без мами не їздила. Маленька дитина. Директорка інфекційної лікарні Світлана Федорова каже, деякі миколаївські ЗМІ написали про конфлікт між персоналом закладу та матір'ю дівчинки. Проте це не відповідає дійсності. Лікарі все ж переконали матір не госпіталізуватися разом з дитиною до стаціонару. Діагноз ставився коронавірусна хвороба. Є у нас чиста, є брудна зона. Дитина заводиться через зони так, щоб вона не контактувала з іншими хворими. Тому, на жаль, в цій ситуації, тим більше мама здорова, родичі здорові, да? не можна допустити по санепід нормам, по всім нормам інфекційного контролю, щоб здорова людина знаходилась з дитиною, яка вже в такому віці, що може знаходитись сама. І дійсно, буквально через декілька годин після цієї напруженої госпіталізації була абсолютно спокійна дитина, адекватна мама, яка приїхала, нормально, вона все її привозить, вона відвідує багато разів на день, вони спілкуються. Дитину я оглянула і вчора вранці вже дитина була, да, там були деякі ознаки і запалення, на сьогодні я не можу сказати, що вона повністю здорова, ну, як супутні, да? Але ж коронавірус ми дійсно сьогодні отримали негативний результат. Не зафіксували конфлікту і патрульні поліцейські, які виїжджали за місцем проживання пацієнтки. Патрульні отримали виклик від медичних працівників, що нібито мати перешкоджає госпіталізації її доньки, у котрої підтверджений діагноз COVID-19. Патрульні прибули на місце, вже присутній дільничний лікар. По приїзду патрульних конфлікту ніякого не було, все було в межах розумного, так скажемо. Все скінчилося добре. За словами лікарів, стан дівчинки зараз стабільний і, ймовірно, що цими вихідними її випишуть. Загалом у Миколаївському обласному центрі інфекційних хвороб зараз перебувають 17 пацієнтів. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.